Шопоголіки по всьому світу вже на низькому старті. Наближається найбільш очікуваний день в році. Ціни перетворюються на приголомшливі знижкові пропозиції. І кожен може побалувати себе новими речами з заповітного «Вішліст». Наскільки щедрі українські продавці і які підводні камені шопінг-запливу у ці дні? Традиційно щороку в листопаді магазини виставляють заповітні цінники з дуже смачними пропозиціями. Розсилки в месенджери обрушуються лавиною привабливих повідомлень. Яскраві банери закликають на розпродажі. Чорна п'ятниця – це час, коли у всьому світі приходять тотальні розпродажі, великі скидки. Це буде дуже вигідно для людей, тому що більшість товарів буде з великими скидками, їх можна буде приобрести дешевле. Це раз. А ми заінтересовані в тому, тому що ми чекаємо багато покупателів, прийде багато людей, будуть великі продажі. Для кожного знайдеться щось підходяще. В цей день дуже багато магазинів участвують в цій акції по сумасшедшим скидкам. І наш магазин також приймає участь для того, щоб наші покупателі, наші клієнти могли приобрести товари, які вони давно мечтали. В цій акції приймуть участь різні категорії товара. Це як обувь, верхня одежда, світера, джинсики. Зараз представлена новогодня колекція, яку буде можливість наших покупателів приобрести з хорошою скидкою. Цену ми не завищаємо на речі, це вже не актуально, не модно, не цікаво. Тому чекаємо вас. Приходите, робіть приємні покупки і сюрпризи для ваших любимих. Купити товар дешевше, ніж у магазинах, навіть у день розпродажів, можна, стверджують місцеві продавчині. А на міських ринках, кажуть, знижки діють цілий рік. На ринки чоловік завжди може прийти, ми уступимо, обслужимо на вищому рівні, поулибаємося, пошутимо. Чоловік йде довольний і приходить ще. Малий бізнес зараз погибає. Всі йдуть в сетєві, всі йдуть в Ашан, всі скупляються, ведуться на скидки, хоча на самом деле на ринку дуже качественна речі, так як кожен чоловік, часом підприємець, підбирає їх сам, їздить на закупку і творчески підходить до всім питанням. До шопінгу в чорну п'ятницю криворіжці ставляться по-різному. Дехто з нетерпінням чекає обіцяних знижок, аби купити умріяні речі. Та є і скептики, які не вірять у чудеса. Так як на чорну п'ятницю, обично ціни завищаються намірено, я обхожусь все одно і покупаю в будь-який удобний для мене день. Положительно, тому що можна щось купити дешевше, ніж це можна купити в інші дні. В четвер, во вторник. Я більше предпочитаю покупати техніку в чорну п'ятницю, ніж одежду. Лично для мене удобніше вибирати покупки в ті дні, коли мені удобно. І я ніколи не підстраюсь під ніякі п'ятниці. І свій бюджет розполагаю на те, що мені подобається, а не йду на поводу скидок. Чорна п'ятниця – це крутий період скидок. Буду покупати техніку, радуватися і отримати удовольствие. Перевагу в шопінгу криворіжці віддають великим торговельним центрам. Вперше будемо участвувати в чорній п'ятниці, тому що хочемо вигідно купити в магазинах. Це удобніше, ніж на ринках. В чорну п'ятницю речі буду покупати в магазинах, бо тут качественніше, ніж на базарі. Буду покупати речі в магазинах, тому що великі скидки. Чому не на базарах? Тому що мені там некомфортно, тому що зараз дуже холодно, а в магазинах тепло. Тенденція купувати товари в інтернет-магазинах не залишає своїх позицій, кажуть фахівці. Утім, поширене явище віртуального шопінгу – шахрайство. Аби не дати себе ошукати, юристи рекомендують покупцям дотримуватись певних правил. Перед тим, як здійснювати будь-яку купівлю в інтернеті, вам слід перевірити свого постачальника або продавця. Ви можете звернутися до реєстрів, перевірити такого продавця в державному реєстрі, уникайте передоплати в інтернеті. При отриманні товару від інтернет-магазину, будь ласка, переконайтеся в тому, що до нього додано всі розрахункові документи, гарантійні документи, та переконайтеся в цілісності упаковки. Гарна покупка здатна додати настрою і навіть позбавити від депресії, а надто жінок. Та не завжди шопінг на користь, діляться психологи. Розповідають, десятки мільйонів людей мають залежність від покупок. Шопінг – це попытка мозга просто-напросто слить деньги. Потому что деньги – это страшно, оказывается, то. А почему страшно? Нам не важно, мы их берем или отдаем. Если они нам тяжело достаются, мы очень много для этого применяем усилий. И деньги вызывают у нас, как правило, какие-то отрицательные эмоции, потому что чаще всего их нужно кому-то отдавать, много работать, чтобы их получить.
И наш мозг понимает, что деньги – это плохо, и их нужно слить. И самый простой способ слить деньги – это, естественно, бесцельные покупки. Останнім часом маркетологи серйозно підійшли до питання про те, як викликати в покупця бажання безперервного придбання товарів. Та таким хитрощам можна протидіяти. Перша задача – ви повинні определитися, що вам потрібно купити. Составити список таких покупок. Наступний етап – зайти в торговую сеть, возможно, даже через интернет, да, магазины, посмотреть цены на интересующие вас товары. Далее нужно определиться и понимать, что скидки на товары существуют, но большая часть товаров лимитирована. То есть наша задача – прийти в этот магазин как можно раньше, побыстрее, и мой совет – купить больше подарков для Рождества и Нового года, чем покупать очень дорогостоящие товары и продукты. Чорна п'ятниця завжди викликає ажіотаж, про що свідчать натовпи людей в торговельних центрах. Тому фахівці нагадують головне правило – перевіряйте ціни заздалегідь, аби не сприйняти за велику знижку звичайну ціну після тимчасового підвищення. Юлія Вітряк, Владислав Талалай, Іван Баранов. Постфактум.